Микола носов Незнайко на місяці. Частина третя. Розділ п'ятий. ГРАНДІОЗНИЙ ЗАДУМ Знайка Деякий час знайко сидів на підлозі, поринувши у глибокі роздуми про те, яке величезне значення для науки матиме відкриття невагомості. Думки так і руїлися в нього в голові, підштовхуючи одна одну. Так що виходив якийсь хаос, і нічого не можна було розібрати до ладу. Нарешті знайком заволоділа одна єдина думка, яка витиснула всі інші треба піти розповісти коротунчикам про моє нове відкриття і показати їм прилад невагомості, подумав він. Підвівшись, він отчинив двері і в ту ж мить почув якісь крики, що долинали знизу. Забувши про своє відкриття, знайко кинувся вниз по сходах. Перше, що він побачив, були коротунчики, які обступили пончика. Сам пончик сидів у кріслі і тримався руками за носа, а лікар пілюлька підступав до нього з бинтами і пляшечкою йоду в руках. Не підходь. вирищав пончик і намагався хвицнути пілюльку ногами. Не підходь, от і все. Але ж я повинен перев'язати тобі носа. Відповідав лікар Пілюлька. Що з ним? спитав коротунчиків знайко. Приклеївся до столу носом, сказав поспішайко. Як це приклеївся до столу носом? Ну він розумієш, увесь час мотлявся в повітрі, а коли невагомість зникла, він гепнув і лясь носом об стіл. Ще добре, що не об підлогу, пояснив поспішайко. Може, хоч, ти вплинеш на нього знайку, сказав лікар Пілюлька. Півгодини не можу дати йому ради. Побачивши, що пончик усе верещить і хвицається, знайко суворо наказав Ану, замовкни. Заваживши, що втрутився знайко, пончик одразу ж замовк. Пілюлька швидко спинив кровотечу, наклав пончикові дуже акуратну, кулеподібну пов'язку на ніс і мовив От бачиш, як добре вийшло. Ну, гаразд, гаразд, сердито пробурчав пончик. Він зліз з крісла і почав мацати руками пов'язку. Пілюлька вдарив його по руках і сказав пов'язку тобі наклали для того, щоб ніс зберіг свою форму, а коли ти почнеш хапати пов'язку руками, то замість носа у тебе вийде казна що. Ну, дізнаюся я, хто це мені підстроїв, погрожував пончик, і я йому покажу. Почувши ці погрози, знайко зрозумів, що, перш ніж робити свій дослід, він мав попередити коротунчиків, щоб не сталося якихось каліцтв. Почуваючи себе винним перед пончиком, Знайко вирішив поки що нікому не казати про своє відкриття, а розповісти згодом, коли цей випадок трохи забудеться. Упевнившись у тому, що невагомість зникла і більше не з'являється, незнайко пішов гуляти по місту. І усім, кого зустрічав, розповідав про те, що в них трапилося. Однак його словам ніхто не вірив, бо ж усі знали, що незнайко майстер прибрехати. Незнайко страшенно сердився, що коротунчики йому не вірять. Потім він розповів про стан невагомості своєму другові гуньку, а гунько прорік це, мабуть, у тебе був стан глупоти, а не стан невагомості. За такі слова незнайко відважив гунькові добрячого стусана. А Гунько, щоб не лишитися в боргу, відповів незнайкові тим самим. Спалахнула чергова бійка, з якої переможцем вийшов Гунько. От і кажи після цього правду, бурчав незнайко, повертаючись додому, чому це завжди так буває? Варто видумувати яку небудь нісенітницю, і тобі всі повірять, а спробуй скажи найчастішу правду, так тобі надають по шиї і край. Однак незнайкові розповіді спричинили серед жителів Квіткового міста різні суперечки і пересуди. Одні казали, що невагомості не могло бути, бо не могло бути того, чого ніколи не було, другі казали, що невагомість могла бути, бо завжди так буває, що спочатку чогось не буває, а потім воно з'являється. Треті казали, що невагомість могла бути, але її могло й не бути. Якщо ж її насправді не було, то насправді було щось інше, бо не могло бути так, щоб зовсім нічого не було, адже завжди так буває, що диму без вогню не буває. Найдопитливіші жителі вирушили до будиночка Знайка і, побачивши на подвір'ї пончика з перев'язаним носом, запитали: Послухай, пончику, це правда, що у вас була невагомість? Ось вона невагомість ваша, у мене на носі, сердито відповів пончик. Коратунчики посміялись і розійшлися по домівках. Після такої відповіді вже ніхто не вірив розмовам про невагомість. Увечері, зібравшись за чаєм, знайко і його товариші згадували про те, що сталося за день кожен розповідав про свої відчуття і про те, що він думав, коли з'явився стан невагомості. І ось що цікаво всі шкодували за тим, що невагомість так швидко минула. Все-таки це була дуже цікава пригода знайкові дуже кортіло розповісти, що він розгадав таємницю невагомості, але варто було йому глянути на перев'язаний ніс пончика, як бажання розповідати у нього зникало само собою. Тієї ночі знайко довго не міг заснути, все думав про те, яку користь може дати стан невагомості. Невагомість це величезна сила, якщо знати, як підступитися до неї, міркував він. З допомогою невагомості можна піднімати і пересувати величезну вагу, можна буквально гори зрушити і до гори ногами перевернути, можна побудувати велику ракету і полетіти на ній у космічну подорож адже тепер, щоб розігнати ракету до потрібної швидкості. Доводиться брати дуже великий запас пального, і якщо ж ракета не буде нічого важити, то пального потрібно буде зовсім мало, і замість запасів пального можна буде взяти більше пасажирів і більше харчів для них. От коли можна буде здійснити тривалу експедицію на місяць, проникнути в його надра і, можливо, навіть познайомитися з місячними коротунчиками. Розмріявшись, знайко й не помітив, як заснув. Наснилася йому космічна ракета, і місяць, і місячні коротунчики, і ще багато цікавого. А на ранок знайко зник. На сніданок він не з'явився, а коли коротунчики прийшли до нього в кімнату, то побачили на столі записку, в якій було всього три слова – «В сонячне місто і підпис Знайко. Прочитавши записку, коротунчики зрозуміли, що знайко поїхав у сонячне місто. Як усі добре знали, знайко був незвичайний коротунчик, і якщо подумка він вирішував якесь питання, то ніколи не відкладав його виконання в довгу шухляду. Так і цього разу, прокинувшись, коли ще й на світ не зазоріло, коли ще всі спали і вирішивши поїхати в сонячне місто, він не захотів нікого будити. А написав записку і тихенько вийшов з дому. Інший на його місці залишив би докладнішу записку, чи написав би хоч я поїхав у сонячне місто, а не просто в сонячне місто, але знайко знав, що чим більше слів, тим більше плутанини, а до того ж був певен, що слова в сонячне місто не могли означати нічого, окрім того, що він поїхав у сонячне місто. Місяців через два від Знайка надійшла телеграма Гвинтик, шпунтик, сонячне місто. Гвинтик і шпунтик чудово зрозуміли, що від них вимагалося, і миттю зібравшись, теж поїхали. Якийсь час від них не було ніяких звісток, тому жителі квіткового міста подумали, що вони разом із Найком зовсім перебралися у сонячне місто і вже не повернуться назад. Незабаром коротунчики помітили, що біля квіткового міста, неподалік від огіркової гірки, почалося будівництво. Сюди раз у раз під'їжджали вантажні машини з будівельними блоками і з легкої пінопластмаси. Кілька коротунчиків у голубих комбінезонах складали з цих блоків невеликі затишні одноповерхові будиночки. Поспішайко перший побіг розповідати, що це за будівництво. За ним побігли й інші жителі. На свій подив вони побачили серед коротунчиків будівельників і гвинтика із шпунтиком. Гей, що ви робите? Що тут буде? запитав поспішайко. Космічне містечко, відповів гвинтик. Навіщо це космічне містечко? Ось приїде Знайко, він усе до пуття розповість. А незнайко сказав ображено, хіба ми самі не могли побудувати це містечко. У незнайка був такий вигляд, наче він усе життя тільки те й робив, що будував космічні містечка. «А ти не сумуй, роботи всім вистачить, мовив йому гвинтик. По перше, навколо будинків треба посадити квіти, щоб було гарно. По-друге, від електростанції до космічного містечка треба провести електролінію, щоб була електрика. По-третє, треба зробити дорогу, заасфальтувати вулиці, прокласти водопровід, обладнати приміщення. Та хіба мало що? Жителі квіткового міста одразу почали працювати. Хто прокладав дорогу, хто встановлював стовпи для електролінії, хто садив квіти, хто опоряджував будинки всередині, Тюбик узяв на себе керівництво всіма малярними роботами, готував фарби, казав, у які кольори фарбувати стіни і дахи будинків. Невдовзі у центрі космічного містечка з'явився круглий бетонований майданчик. На якому почали встановлювати космічну ракету. Частини для цієї ракети були виготовлені в сонячному місті і доставлені в космічне містечко на спеціальних гусеничних вантажівках. Вантажівки мали плавний хід, і тому при перевезенні деталі ракети не могли пошкодитися і деформуватися. Для складання ракети привезли спеціальний крокуючий баштовий кран. З допомогою цього крана. Частини ракети знімали з вантажівок і ставили на свої місця. Однак ракета була така велика, що верхні її частини встановлювалися вже не з допомогою баштового крана, а з допомогою вертольота, який піднімав деталі на потрібну висоту, складали ракету під наглядом фуксії і рибки, які спеціально приїхали в космічне містечко і оселилися в ньому. За кілька днів ракету склали. Вона стояла посеред космічного містечка, здіймаючись над будинками як величезна сигара або поставлений сторч дирижабель. Для захисту від шкідливого впливу повітря, водяної пари та інших газів зовнішня оболонка ракети була зроблена з надміцної нержавіючої сталі. Під цією сталевою оболонкою була друга оболонка, зроблена із спеціальною так званою космопластмаси. Яка мала захищати внутрішню частину корабля від шкідливої дії космічних променів і радіоактивного випромінювання. Нарешті всередині корабля була третя теплоізоляційна оболонка з термопластмаси. Вона допомагала утримувати всередині корабля необхідну температуру. Для руху ракети і керування нею було встановлено три реактивних двигуни. Головний, найбільший двигун, що надавав ракеті поступального руху, містився у хвостовій частині. Сопло цього двигуна було спрямовано вертикально донизу. Під час роботи двигуна нагріті гази вилітали з сопла вниз, завдяки чому сила протидії, або як її ще називають, реактивна сила, штовхала ракету вгору. У верхній частині ракети, у головці, що обертається, містився двигун повороту. Сопло цього двигуна було встановлено горизонтально і могло повертатися в будь-який бік. І якщо, наприклад, треба було повернути ракету на захід, сопло двигуна повертали на схід, тоді нагріті гази виривалися на схід, а сама ракета відхилялася на захід. У цій же головній частині ракети був змонтований третій, так званий гальмовий двигун, сопло якого було спрямовано вертикально вгору. Коли запускали гальмовий двигун, гарячі гази вилітали із сопла вперед, завдяки чому реактивна сила могла уповільнити поступальний рух ракети і навіть зовсім зупинити її. Всередині ракета була розділена на 12 кают, у кожній каюті розміщувались по 4 мандрівники. Тому всього могло вирушити в космічну подорож 48 коротунчиків. У центральній частині ракети був салон. У цьому салоні космічні мандрівники могли зібратися, щоб відпочити, обміркувати певні питання, а також попоїсти. Решту простору всередині ракети було використано для розміщення в ній так званих відсіків тут був харчовий відсік, призначений для зберігання запасів харчів. Був хімічний відсік, де містилась апаратура для очистки повітря від вуглекислоти і збагачення його киснем. Був акумуляторний відсік, у якому встановили акумулятори, що живили електроенергією, електродвигуни, вентилятори, холодильники, а також нагрівальні та освітлювальні прилади. У верхній, найбільш захищеній частині ракети була кабіна керування. В якій містилися винайдений знайком прилад невагомості і електронна машина керування. Ця машина працювала за накресленою заздалегідь програмою і самостійно спрямовувала корабель по заданій трасі, змінюючи в міру потреби його швидкість і напрям і здійснюючи посадку в заданій місцевості місяця. Поряд з кабіною керування містилася так звана кнопкова кабіна. На дверях якої був напис Вхід заборонено. В цій кабіні стояв лише один невеликий столик з однією єдиною кнопкою посередині. Натискаючи на цю кнопку, командир космічного корабля вмикав електронну керуючу машину, а далі вже машина сама вмикала прилад невагомості та всі інші прилади. І робила все, що треба було робити для правильного польоту космічного корабля. У верхній частині ракети знаходилася також астрономічна кабіна з телескопом, радіолокатором та іншими приладами для визначення місцезнаходження космічного корабля в міжпланетному просторі, фотокабіна з фотографічними та кіноапаратами для зйомок місяця, аналітична кабіна. В якій можна було робити хімічні аналізи мінералів, знайдених на місяці. У хвостовій частині ракети був великий склад, у якому зберігався значний запас насіння різних корисних рослин огірків, помідорів, моркви, капусти, ріпи, кавунів, динь, вишні, сливи, полуниць, малини, пшениці, жита, гречки, всього того, що годилося коротунчикам для їжі. Це насіння знайко вирішив подарувати місячним коротунчикам у тому разі, звичайно, якщо вони є на місяці, і якщо у них самих не буде таких рослин. Окрім кают, кабін, відсіків, складу, салону, в ракеті було багато інших допоміжних приміщень. Ракета являла собою немов багатоповерховий будинок, обладнаний усім, що потрібно було для нормального життя. І навіть ліфтом, на якому можна було піднятися на будь-який поверх. Коли ракету повністю зібрали, кожен бажаючий міг ознайомитися з її внутрішньою будовою, і як тільки набиралося 48 бажаючих, їх впускали всередину корабля. Там вони могли посидіти в салоні, полежати на ліжках у каютах, заглянути в усі куточки. Після огляду кожен відвідувач повинен був одягти на себе космічний скафандр, без цього він не міг би вийти з ракети. Вихід із ракети був обладнаний спеціальним фотоелементом він не давав можливості відчинити двері, якщо коротунчик був без скафандра. У ракеті весь час були фуксія і рибка, вони знайомили відвідувачів з внутрішньою будовою ракети, відповідали на всі запитання і стежили за роботою приладів. Які очищали повітря, вантилювали приміщення, підтримували потрібну температуру. Незнайко, якому також пощастило пробратися в ракету, про все дуже докладно розпитував фуксію і рибку, а вийшовши з ракети і дочекавшись, коли впускатимуть наступних 48 бажаючих, знову пішов з ними. За день він кілька разів побував у ракеті. Фуксія і рибка вже пізнавали Незнайка і всміхалися йому. Але вони не проганяли його. Рибка сказала, що нікого проганяти не треба, якщо хтось і хоче як слід вивчити будову ракети, то це буде тільки на користь. Незабаром по сусідству з космічним містечком виросла велика біла будівля, схожа на величезну перекинуту дном круглу порцелянову чашу. Над її входом було написано великими красивими літерами павільйон невагомості. Тепер усі могли впевнитися на власному досвіді в тому, що розмови про невагомість не пуста вигадка, а справжнісінька правда. Кожен, хто входив у павільйон, умить втрачав вагу і починав безпомічно борсатися в повітрі. У центрі павільйону була невелика кабіна, зроблена з прозорої пластмаси, в цій кабіні містився прилад невагомості. Знайко, який на той час уже повернувся у квіткове місто, суворо, пресуворо заборонив будькому входити в кабіну і чіпати прилад. Тепер цей прилад був не просто лінійкою, він лежав у темно синьому, довгастому футлярі, зробленому з міцної, вогнотривкої і водонепроникної пластмаси. Зближення магніту і місячного каменя здійснювалося в приладі автоматично. Тобто натисненням кнопки. Кожного ранку знайко сам приходив у павільйон і вмикав прилад, а ввечері приходив знову, ретельно перевіряв, чи не лишився хто в павільйоні, чи не борсається якийсь коротунчик під стелею в стані невагомості, а потім уже вимикав прилад. Деякі читачі, можливо, й не повірять у те, що енергія, яку виділяли місячний камінь і невеличкий магніт. Могла бути такою великою, що долала силу земного тяжіння. Проте, добре подумавши, читачі, які сумніваються, самі зрозуміють, що нічого дивовижного тут немає, адже запаси енергії всередині речовини дуже великі і просто таки невичерпні. Тепер кожен обізнаний з фізикою знає, що запасом енергії, яка міститься в шматочку речовини завбільшки копійку, можна замінити енергію, яку дістають від спалювання десятків тисяч тонн кам'яного вугілля чи якоїсь горючої речовини. Цьому теж ніхто не повірив би в ті часи, коли внутріатомна енергія ще не була відкрита, але в наші дні це вже нікого не дивує. Треба до того ж сказати, що енергія місячного каменя знищувала вагу не взагалі, а тільки в обмеженому просторі, причому вона навіть не знищувала вагу, а лише зміщувала так зване поле тяжіння в сторони. І якщо в зоні невагомості сила тяжіння не відчувалася зовсім, то навколо цієї зони утворювався так званий пояс посиленого тяжіння. Це відчував кожен, хто підходив близько до павільйону невагомості. Отже, у знайковому відкритті нічого дивовижного не було, все в ньому було науково обґрунтоване, що, звичайно, зовсім не применшувало значення цього відкриття. Годі казати, який величезний інтерес викликав павільйон невагомості серед жителів квіткового міста. Минуло кілька днів, і в усьому місті не можна було знайти жодного коротунчика, який би не побував у павільйоні хоча б раз. Багато хто побував навіть кілька разів, а щодо незнайка, то він не виходив з павільйону цілими днями і почував себе в ньому як риба у воді. Одного разу незнайко встав дуже рано і заліз у павільйон так, щоб ніхто не бачив. Там він узяв прилад невагомості і подався з ним на річку, і йому чогось захотілося подивитись, що робитиме риба в річці, коли опиниться в стані невагомості. Невідомо, чого йому запала така думка можливо, він почав думати про рибу тому, що сам, неначе рибина, цілими днями плавав по павільйону в стані невагомості. Опинившись на березі річки, незнайко вімкнув прилад невагомості і почав дивитись у воду. В першу ж мить він помітив, що невагомість дуже дивно вплинула на поведінку риб. Одні з них опустилися хвостиками униз і крутилися, мов балерини, другі опустилися вниз голівками і теж крутилися, треті плавали догори животиками. Однак через якийсь час. Багато рибок освоїлись із станом невагомості і почали, як звичайно, гратись у воді. Та ось одна рибка, намагаючись упіймати муху, що літала над водою, вистрибнула з річки і безпомічно почала перекидатися в повітрі. Тепер уже сила тяжіння не притягала її донизу, і рибка при всьому бажанні не могла повернутися в річку. Слідом за першою з води виплеснулась друга рибка. Не минуло й п'яти хвилин, як над поверхнею річки затанцювали, поблискуючи на сонечку рибки, жаби, тритони, жуки плавунці та інша водяна живність. Поки незнайко проводив на річці свої досліди, знайко прийшов у павільйон, щоб увімкнути прилад невагомості. Побачивши, що прилад з кабіни зник, знайко страшенно перелякався. Де прилад? закричав він, хвилюючись. Хто взяв прилад? Покладіть негайно на місце. Але ніхто з коротунчиків не міг сказати йому, де прилад, тільки гвинтик і шпунтик, що працювали неподалік, сказали, що бачили рано вранці незнайка, який чогось заходив у павільйон, а потім пішов до річки. Почувши це, знайко щодуху побіг до річки. За ним кинулись інші коротунчики. Вибігши на огіркову гірку, знайко побачив унизу незнайка, який ширяв над річкою у стані невагомості. Ось він, незнайко, ось він. галасували коротунчики, що бігли слідом за знайком. Незнайко почув крики. Обернувшись, він побачив розлюченого знайка та інших коротунчиків, які бігли до нього. Злякавшись, він хотів був утекти, але тільки безпорадно борсався у повітрі. Зрозумівши, що бігти в стані невагомості неможливо, він натиснув кнопку приладу і вимкнув невагомість. Набравши ваги, він умить полетів униз і з розмаху шубовснув у воду. Вода так і бризнула на всі боки. Рятуйте його, рятуйте, у нього прилад невагомості, несамовито заволав знайко. І, підбігши до річки, кинувся у воду. Коротунчики, не роздягаючись, стрибали в воду і пливли на середину річки, де безпорадно борсався незнайко. Він уже почав пускати бульки, коли до нього приспів знайко. Схопивши незнайка за комір, знайко потяг його до берега. Тим часом підпливли інші коротунчики і стали допомагати знайкові. До річки вже біг лікар пілюлька із своєю похідною аптечкою. Побачивши, що коротунчики витягли незнайка на берег, він загорлав Зніміть з нього сорочку, зараз я робитиму йому штучне дихання. Побачивши лікаря пілюльку з його похідною аптечкою, незнайко схопився і хотів накивати п'ятами, але знайко вчепився йому в чуприну і закричав Де прилад невагомості? Ти куди дів прилад? Ти втопив прилад, капустяна твоя голова? Пусти. завищав незнайко і почав хвицатися ногами. А то ти ще й б'єшся, захрипів знайко, утопив прилад і ще б'єшся. Ось я тобі покажу, як прилади топити. І він смикнув незнайка за чуб з такою силою, що в того на очах з'явилися сльози. У відповідь незнайко вдарив знайка кулаком у груди, знайкові перехопило подих, і він випустив незнайків чуб. Відчувши волю, незнайко, мов півень, налетів на кривдника, і вони почали битися. Коротунчики кинулися розбороняти їх. Одні тримали за руки знайка, а інші незнайка. Знайко з усіх сил виривався з рук, намагаючись ударити незнайка, і волав Як ми тепер на місяць полетимо без приладу. Тепер усе пропало, пустіть мене, я йому покажу, як прилади топити в річці. Незнайко теж виривався з рук і репетував Ону, пустіть мене, я йому дам прилад. Йому нарешті вдалося звільнитися від коротунчиків. Але поспішайко встиг схопити його за комір. Незнайко рвонувся з такою страшенною силою, що вислизнув із сорочки, і тоді всі побачили, як на землю впав прилад невагомості, який доти лежав у незнайка за пазухою. Ось він, прилад невагомості. закричав лікар Пілюлька. Чого ж ти мовчав, що прилад у тебе? спитав поспішайко. Як я міг сказати, коли ви всі налетіли на мене, як шуліки? Я тільки не побачив, що падаю у воду, зараз же сховав прилад за пазуху, мало не втопився через нього, а вони замість подякувати б'ються. Знайко підняв прилад із землі і, сердито блиснувши на незнайка очима, мовив За це не полетиш на місяць. Ну й летіть самі, відповів незнайко. Дуже мені потрібен ваш місяць. З тобою розмовляти, тільки власну гідність втрачати, сказав знайко і, не промовивши більше жодного слова, пішов. Подумаєш, яка цяця. кричав йому на вздогін незнайко. Ну й цілуйтесь зі своїм місяцем я й без місяця проживу. Розділ шостий ВІДЛІТ БРАВ незнайко. Насправді йому дуже хотілося полетіти на місяць. Його не полишала надія, що знайко якось забуде про те, що трапилось, і не здійснюватиме своєї погрози. Проте він даремно сподівався Знайко нічого не забув, через якийсь час призначили день відльоту, і знайко склав список коротунчиків, які мали летіти на місяць. Як і слід було сподіватися, в цьому списку незнайка не було. В ньому не було й пончика, та деяких інших коротунчиків, які погано переносили стан невагомості. Незнайко, як кажуть, був убитий горем. Він ні з ким не хотів розмовляти, усмішка зникла з його обличчя, у нього пропав апетит, уночі він ні на хвилину не міг заснути, а наступного дня ходив такий сумний, що на нього шкода було дивитися. А чи не можна все-таки вибачити незнайкові? сказала знайкові рибка. Гадаю, він більше не пустуватиме, при тому він так добре переносить стан невагомості. Для нього це буде занадто суворе покарання. Це не покарання, а запобіжний захід, відповів Знайко. Подорож на місяць нерозважальна прогулянка. В цю подорож повинні вирушити тільки найрозумніші і найдисциплінованіші коротунчики. «Незнайко дуже добре переносить стан невагомості. Однак стан його розумових здібностей лишає поки що бажати кращого. Від своєї недисциплінованості незнайко й сам постраждає і інших підведе, а космос не така річ, з якою можна жартувати. Нехай краще незнайко почекає до наступного разу, а за цей час постарається порозумнішати це моє останнє слово. Почувши таку категоричну відповідь, рибка більше не поверталася до цієї розмови. З часом незнайко помаленьку заспокоївся і вже не побивався, як перше. Апетит повернувся до нього, сон теж поліпшився, разом з іншими коротунчиками незнайко приходив у космічне містечко, дивився, як випробовують ракету, як тренуються мандрівники перед відправленням у космос. Слухав лекції фуксії і рибки про місяць про міжпланетні польоти, здавалося, він остаточно зморився із своєю долею і вже не мріє про подорож на місяць. Навіть характер у незнайка ніби змінився, найспостережливіші коротунчики помічали, що незнайко часто про щось замислюється. Коли у нього бували напади задуми, на обличчі з'являлася якась мрійлива усмішка. Мовби незнайко чомусь радів. Ніхто проте не міг догадатися про те, що настроювало його на такий радісний лад. Якось незнайко зустрів пончика і сказав слухай, пончику, тепер ми з тобою товариші по нещастю. По якому нещастю, не зрозумів пончик. Ну, тебе теж не беруть на місяць, і мене теж. Мені не можна на місяць, я надто важкенький, ракета не підніме мене, мовив пончик. Дурниці, відповів незнайко. Всі, хто полетить у ракеті, перебуватимуть у стані невагомості. Отже для ракети однаково, важкенький ти чи не важкенький. ніхто нічого не важитиме, зрозумів. Чому ж тоді мене не беруть? Це несправедливо. вигукнув пончик. Ще як несправедливо, підхопив незнайко. Так несправедливо, що й сказати важко. Ми з тобою повинні виправити цю несправедливість. Як же її виправити? Вночі напередодні відльоту ми заліземо в ракету і сховаємось, а вранці, коли ракета полетить у космічний простір, ми виліземо, не будучи через нас повертати ракету назад? А хіба можна так чинити? спитав пончик. А чому ж не можна? От дивак. Найголовніше, розумієш, це щоб нас не встигли висадити, поки ми будемо на землі. А в космосі вже нас не висадять, можеш не турбуватися. А де ми сховаємося? У харчовому відсіку там дуже зручно і багато продуктів. Багато продуктів це добре, сказав пончик. Але ж ракета розрахована на 48 мандрівників. Дурниці, сказав Незнайко, де це бачено, що було 48 мандрівників. Що це за цифра така, подумай сам. Для рівного рахунку треба, щоб було п'ятдесят, а де вміститься сорок вісім, там влізе й п'ятдесят. До того ж нам з тобою не треба місця в каюті. Ми сидітимемо в харчовому відсіку, як кажуть, тісно, зате тепло. А ти точно знаєш, що в харчовому відсіку продукти є? спитав пончик. На власні очі бачив, от не зійти мені з цього місця, поклявся незнайко. Я, братику, ракету всю вздовж і впоперек вивчив, усе, що хочеш, із заплющеними очима знайду. Ну що ж, тоді гаразд, погодився пончик. Увечері, напередодні призначеного для відльоту дня, незнайко і пончик не лягли спати. Дочекавшись, коли всі коротунчики поснуть, вони вибралися тихенько з дому і пішли в космічне містечко. Ніч була темна, і в пончика мороз бігав по шкірі від страху. При самій думці, що він скоро полетить у космічний простір, душа в нього, як кажуть, ховалася вп'яти. Він дуже жалкував, що встряв у таке небезпечне діло, однак соромився признатися незнайкові, що перелякався. Було вже зовсім пізно, коли незнайко і пончик дісталися до космічного містечка. Зійшов місяць, і навкруги стало ясніше. Пробравшись повз будинки, наші друзі опинилися край круглої площі, в центрі якої височіла космічна ракета. Вона поблискувала своїми сталевими боками в голубуватому світлі місяця, а незнайкові і пончикові здавалося, що ракета світиться сама собою, немов зроблена з якогось світного металу. В її образах було щось сміливе й стрімке, що нестримно рвалося вгору. Здавалося, що ракета ось ось зірветься із свого місця і полетить у височінь. Намагаючись проскочити непоміченими, незнайко й пончик пригнулися до землі і, так, згорбившись, перетнули площу. Опинившись біля ракети, незнайко натиснув пальцем кнопку, що була в хвостовій частині. Нечутно відчинились дверцята. І до ніг мандрівників опустилась невелика металева драбинка. Побачивши, що пончик вагається, незнайко взяв його за руку. Вони разом піднялися по щаблях і ввійшли в так звану шлюзову камеру. Це була ніби невеличка кімнатка з двома дверима, що зачинялися герметично. Одні двері, через які ввійшли незнайко й пончик, вели назовні, другі вели всередину космічного корабля. Як тільки друзі ввійшли до шлюзової камери, зовнішні двері автоматично зачинилися. Пончик побачив, що дорога до відступу відрізана, і з переляку у нього все похололо всередині. Він хотів щось сказати, але язик, наче задерев'янів у роті, а голова стала, мов порожнє відро. Він уже й сам не розумів, про що думав, і не знав, чи думав він про щось взагалі. В голові у нього чомусь весь час вертілися слова пісеньки, яку він колись чув Прощай, моя люба Березо, прощай, незабутня сосно. Від цих слів йому стало якось боляче і сумно до сліз. Незнайко тим часом натиснув кнопку біля других дверей. Двері так само нечутно відчинилися. Незнайко рішуче ступив у них, пончик машинально рушив за ним. Прощай, моя люба березо. Похмуро пробурмотів він, ось тобі усе. Щось клацнуло другі двері зачинилися так само щільно, як і перші. Ці двері, мов би, непрохідною стіною, відгородили наших мандрівників від зовнішнього світу і від усього, з чим вони були досі зв'язані. Ось тобі усе, ще раз повторив пончик і почухав рукою за вухом. Незнайко в цей час уже відчинив двері ліфта і, смикнувши пончика за рукав, сказав Ну, йди, почухатися, що встигнеш. Пончик мовчки заліз у кабіну ліфта. Він був блідий, як привид. Тихо здригаючись, кабіна почала підніматися вгору. Коли вона піднялася на потрібну висоту, незнайко вийшов з неї і мовив Ну, вилазь, що ти там, наче не живий якийсь? Пончик виліз із ліфта і побачив, що опинився у вузенькому, кривому коридорчику, який ніби кільцем огинав шахту ліфта. Пройшовши по коридорчику, незнайко зупинився біля круглих металевих дверцят, схожих на дверцята пароплавної топки. Ось він, тут харчовий відсік, сказав незнайко. Він натиснув кнопку, двері відчинилися, наче роззявили пащу. Незнайко поліз оцю пащу, намацуючи в темряві ногами сходинки. Опинившись на дні відсіку, він знайшов на стіні вимикач і вімкнув світло. Ну, спускайся сюди. крикнув він пончикові. Пончик поліз униз. Від страху у нього затряслися жишки, тому він спіткнувся і скотився по сходинках просто у відсік. Він, правда, не дуже забився. Бо у відсіку все, і стіни, і дно, і навіть сходинки було обклеєна м'якою еластопластмасою. Всередині ракети всі приміщення були обклеєні такою ж пластмасою. Це було зроблено для того, щоб хтось часом не вдарився, перебуваючи в стані невагомості. Побачивши, що падіння не завдало Пончикові ніякої шкоди, незнайко зачинив двері і сказав, весело всміхаючись. Ось ми і вдома, спробуй не знайти нас тут. Як ми назад виліземо? злякано запитав пончик. Як влізли, так і виліземо. Бачиш біля дверей кнопка. Натиснеш її, двері й відчиняться тут усе на кнопках. Незнайко почав натискати різні кнопки і відчиняти дверця та стінних шаф, термостатів і холодильників, на полицях яких зберігалися найрізноманітніші харчі. Пончик, однак, був так сильно стривожений, що навіть продукти його не тішили. Що з тобою, ти мов би, не радий? здивувався незнайко. Та ні, чому ж? Я дуже радий, відповів пончик, маючи вигляд злочинця, приреченого до страти. Ну якщо радий, то лягаймо спати вже зовсім пізно. Сказавши це, незнайко простягся на підлозі від сіку, підклавши під голову замість подушки свій власний кулак. Пончик зробив так само. Як найзручніше, вмостившись на м'якій пластмасі, він почав обдумувати своє становище, і в голові його поступово визріла думка про те, що йому найкраще відмовитися від цієї подорожі. Він вирішив зараз же признатися незнайкові, що вже перехотів летіти, але подумав, що незнайко почне сміятися з нього і дорікати за боягузтво. Нарешті він усе таки набрався хоробрості настільки, що наважився признатись у власному боягузтві, але в цей час почув рівномірне хропіння незнайка. Впевнившись, що незнайко міцно заснув, пончик підвівся і, намагаючись не наступити йому на руки, прокрався до дверей. Вилізу з ракети і втечу додому, от тобі усе, подумав він. Онизнайко, нехай летить собі на місяць, якщо йому так хочеться. Затамувавши подих, пончик піднявся по сходах і натиснув кнопку біля дверей. Двері відчинилися. Пончик виліз з харчового відсіку і пішов по кривому коридорчику, намагаючись відшукати дверцята ліфта. Він не був так добре обізнаний з будовою ракети, як незнайко, тому кілька разів обійшов коридорчик навкруг, Кожного разу попадаючи до харчового відсіку. Боячись, що незнайко прокинеться і помітить його відсутність, пончик знову почав нервувати, втрачаючи тяму. Нарешті йому все таки вдалося знайти дверцята ліфта. Недовго думаючи, він заліз у кабіну і натиснув якусь кнопку. Кабіна, замість опуститися вниз, піднялася вгору, але пончик не звернув на це уваги. І, вийшовши з кабіни, заходився шукати двері шлюзової камери, через які можна було вийти назовні. В шлюзову камеру він, звичайно, потрапити не міг, бо її тут не було, а потрапив замість цього в кнопкову кабіну і почав обмацувати в темряві стіни, намагаючись знайти вимикач. Вимикача йому виявити не вдалося. Але посеред кабіни він наткнувся на невеличкий столик, на якому намацав кнопку. Подумавши, що цією кнопкою вмикається світло, пончик натиснув її і одразу ж підскочив угору, опинившись у стані невагомості. Одночасно він почув рівномірний шум запущеного реактивного двигуна. Деякі найздогадливіші читачі, напевне, одразу збагнули. Щопончик натиснув саме ту кнопку, яка вмикала електронну керуючу машину. А електронна керуюча машина, як це й було передбачено конструкторами, сама вела в дію прилад невагомості, реактивний двигун і все інше устаткування, завдяки чому ракета вирушила в космічний політ у ту мить, коли цього ніхто не чекав. Якби хто з жителів космічного містечка в цю хвилину прокинувся і виглянув у вікно. То був би вкрай здивований, побачивши, як ракета повільно відділилась від землі і плавно піднялася в повітря. Це сталося майже безшумно з нижнього сопла двигуна з легким шипінням виривався тонкий струмінь нагрітих газів. Реактивної сили від цього струменя було досить, щоб надати ракеті поступального руху. Бо з приладом невагомості сама ракета не мала ніякісінької ваги. Тільки но ракета піднялася на достатню висоту, як електронна керуюча машина увімкнула механізм повороту, і головна частина ракети почала описувати колові рухи, з кожним колом нахиляючись все більше й більше. Та ось ракета набрала такого кута нахилу, що в поле зору оптичного приладу, обладнаного фотоелементом, попав місяць. Світло від місяця було перетворено фотоелементом на електричний сигнал. Одержавши цей сигнал, електронна керуюча машина привела в дію самонавідний пристрій, і ракета, зробивши кілька затухаючих коливальних рухів, стабілізувалась і полетіла просто до місяця. Завдяки самонавідному пристрою, ракета, як заведено говорити, була націлена на місяць, тільки но ракета з якихось причин відхилялась від заданого курсу, самонавідний пристрій повертав її на цей курс. Спочатку пончик навіть не зрозумів, що він накоїв, відчувши стан невагомості, він почав робити спроби вибратися з кнопкової кабіни, гадаючи, що десь в іншому місці стану невагомості немає. Після ряду зусиль це йому вдалося, і він повернувся до ліфта. Цього разу він як слід розібрався в кнопках, що були в кабіні ліфта, і натиснув саме ту, яка забезпечувала спуск кабіни на найнижчий поверх, тобто в хвостову частину ракети. Вийшовши з ліфта, він опинився перед дверима в шлюзокамеру, через яку, як уже було сказано, можна вийти назовні. Поряд з дверима пончик побачив на стіні кнопку. Та, хоч скільки він не натискав на цю кнопку, скільки не бив у двері ногами, двері не відчинялись. Пончик не знав, що двері шлюзокамери могли відчинятися лише тоді, коли б він надів на себе космічний скафандр. І треба сказати навіть добре, що пончик цього не знав. Якби він натиснув кнопку, спочатку натягши на себе скафандр, двері відчинилися б, і пончик, покинувши ракету, вивалився просто в космічний простір. Звичайно, в такому разі він уже ніколи не зміг би повернутися додому, бо лишився б на віки вічні літати в космосі, мов планета. Пооббивавши об двері кулаки й п'яти, пончик вирішив повернутися до незнайка і категорично зажадати, щоб той випустив його з ракети. Це рішення він, однак, не міг здійснити, бо забув, на якому поверсі залишив незнайка. Довелося йому їздити по всіх поверхах. Лазити по всіх кабінах, каютах, відсіках, час був пізній. Пончик дуже втомився і до того ж страшенно захотів спати. Можна було б сказати, що пончик падав від утоми з ніг, коли б він взагалі міг стояти на ногах. Через стан невагомості пончик просто не мав змоги стояти на ногах, а плавав, як той карась у банці, раз у раз стукаючись головою об стіни і перевертаючись у повітрі. Зрештою, він перестав будь що розуміти. В голові у нього запаморочилось, очі самі почали заплющуватись, і, вибившись з останніх сил, він заснув саме в ту мить, коли піднімався в кабіні ліфта. Незнайко тим часом спокійнісінько спав у харчовому відсіку і навіть не відчував, що космічний політ почався. Серед ночі, однак, прокинувся і ніяк не міг зрозуміти, чому він тут, а не вдома в ліжку. Потім він таки згадав, що навмисне заліз у ракету. Відчувши невагомість і звернувши увагу на рівномірний шум реактивного двигуна, незнайко зрозумів, що космічний корабель перебуває в польоті. Отже, поки я спав, знайко й інші коротунчики повантажились на корабель і вирушили на місяць усе вийшло точно як я розрахував, подумав незнайко. Обличчя його розпливлося в щасливій усмішці, а всередині щось ніби затріпотіло від радості він уже хотів вилізти зі своєї схованки, розшукати знайка і признатися йому, що без дозволу заліз у ракету. Подумавши трохи, він вирішив усе таки почекати, поки ракета відлетить далі від землі. Сказати знайкові завжди встигну, з цим можна й не поспішати, подумав незнайко. Цей час він згадав про пончика і, оглянувшись довкола, сказав Дозвольте, дорогі друзі, а де ж пончик? Ми ж разом з ним залізли у відсік. Раптом незнайко помітив, що двері відсіку розчинені навстіж. Ага, виходить, пончик уже прокинувся і виліз, здогадався незнайко. Ну що ж, якщо так, то й мені нічого тут самому сидіти. Незнайко виліз із відсіку і, відчинивши двері ліфта, побачив у кабіні пончика. А ось ти куди забрався. вигукнув незнайко. Відчуваєш, уже летимо. Що? спитав, прокидаючись, пончик і позіхнув на весь рот. Летимо. радісно закричав незнайко. Куди летимо? спитав пончик і почав протирати кулаком очі. На місяць, куди ж іще? На який місяць? Ну, на який, не знаєш, який місяць буває. Тільки тоді пончик почав розуміти, що сталося. Деякий час він очманіло дивився на незнайка, а потім як закричить страшним голосом На місяць, на місяць, весело підтвердив незнайко. Летимо, летимо, в тім то й річ, закричав незнайко і не в силі стримати свою радість кинувся обнімати пончика. Від страху в пончика перехопило дух, нижня щелепа у нього одвисла, очі округлились, і він дивився на незнайка переляканим, нерухомим поглядом. А де ж усі інші? Ти не бачив їх? спитав незнайко, не помічаючи дивного стану пончика. Які інші? спитав, заікаючись від хвилювання пончик. Ну, де всі коротунчики? Де знайко? А вони. Хі Хіба тут? А то як же? Чому ж ми летимо по-твоєму? Поки ми з тобою спали у відсіку, всі прийшли і вирушили в політ. Зрозумів? Зараз ми з тобою піднімемося вгору і знайдемо всіх у каютах. Незнайко натиснув кнопку, і ліфт підняв їх поверхом вище. От здивується, коли побачить нас, сказав незнайко, зупиняючись біля дверей однієї з кают. Зараз ми увійдемо і скажемо, здоровенькі були, от і ми, ха. ха ха Тримтячий від сміху, незнайко відчинив двері в каюту і, побачивши, що там нікого немає, сказав Тут чомусь нікого нема. Він зараз же заглянув у другу каюту, І тут чомусь нікого нема. Ці слова він повторював кожного разу, коли заглядав у порожню каюту. Нарешті сказав Знаю, вони в салоні. Мабуть, там зараз відбувається якась важлива нарада. От усі й пішли туди. Спустившись у салон, друзі пересвідчилися в тому, що й там порожньо. Та тут взагалі нікого нема, вигукнув Незнайко. Схоже, що ми в ракеті самі. Як, самі? злякався пончик. Так самі, розвів руками незнайко. Хто ж тоді запустив ракету? Не знаю. Не могла ж ракета запуститися сама, не могла, погодився незнайко. Отже її хтось запустив, сказав пончик. Хто ж її міг запустити? Ну, не знаю. Незнайко підозріло зиркнув на пончика і спитав Можливо, це ти її запустив? Я? здивувався пончик. «А вже ж ти. Як же я її міг запустити? Знизав пончик плечима. Я й не знаю, як її запускати. А чого ж ти виліз із відсіку? спитав незнайко. Чому ж, коли я прокинувся, тебе у відсіку не було? Ти куди ходив? Признавайся. Та я розумієш, уночі передумав летіти і хотів піти додому. Та, розумієш, заблукав у ракеті. А потім не міг відчинити дверей, от і передумав і те й зостався, белькотів розгублено пончик. А ти не натискав ніде кнопки? Адже, щоб запустити ракету, досить натиснути всього одну кнопку. Зрозумів? Чесне слово, я ніде нічого не натискав. Я тільки попав ненароком у якусь маленьку кабіночку і натиснув там одну зовсім зовсім маленьку кнопочку на столі. А. -а, -а. Страшним голосом закричав незнайко і, схопивши пончика за комір, потягнув у кнопкову кабіну. Ану, признавайся, ти в цій кабінці був. З Здається, в цій, роззявляючи рота, наче витягнута з води рибина, промимрив пончик. Оцю кнопочку натискав. З Здається, цю, признався пончик. Ну, так і є, вигукнув незнайко. Отже це ти запустив ракету. Що тепер робити? А чи не можна як небудь зупинити ракету? Як же її зупиниш? Ну, натиснути ще яку небудь кнопочку. Я тобі як дам кнопочку, ти натиснеш кнопочку, ракета зупиниться, і ми з тобою залишимося серед світового простору. Ні, вже краще полетимо на місяць. Але ж на місяці. Кажуть, нічого їсти, мовив пончик. Нічого, тобі це корисно, схуднеш трошки, сердито відповів незнайко. Іншим разом знатимеш, як без дозволу кнопочки чіпати. Варто було пончикові згадати про їжу, як його думки різко змінилися, йому раптом страшенно захотілося їсти. Тепер він уже ні про що не міг думати, окрім їжі. Тому він сказав послухай, незнайку. А чи не можна нам чогось поїсти, адже я з учорашнього дня нічого не їв? Поїсти, що ж, поїсти, мабуть, можна, хоча ти цього й не заслужив, буркотливо відповів незнайко. Повернувшись у харчовий відсік, друзі відкрили термостат, у якому зберігалися гарячі космічні котлети, космічний кисіль, космічне картопляне пюре та інші космічні страви. Всі ці страви називалися космічними тому, що зберігались у довгих целофанових трубочках на зразок ліворної ковбаси. Приставивши кінець такої трубочки до рота і здавлюючи її руками, можна було домогтися того, щоб їжа попадала з трубочки просто в рот, а це було дуже зручно в умовах невагомості. Знищивши по кілька таких трубочок, друзі закусили космічним морозивом, яке було напрочуд смачне. Це космічне морозиво мало тільки один недолік, від нього страшенно мерзли руки, бо ж весь час доводилося стискати холодну целофанову трубочку руками, інакше морозиво не могло попасти в рот. І як тільки пончик наївся, настрій у нього одразу поліпшився. Що ж, виявляється, і в ракеті можна добре попоїсти, сказав він, і йому вже здавалося, що нічого страшного не сталося. І що ракета зовсім не летить, а стоїть собі на землі. Слухай, незнайку, чому ти думаєш, що ми кудись летимо? По-моєму, нікуди ми не летимо, мовив пончик. А звідки ж, по твоєму, стан невагомості? відповів незнайко. А пам'ятаєш, коли ми були вдома, я вдарився носом об стіл, тоді ми теж нікуди не летіли, а невагомість була. Зараз ми піднімемося в астрономічну кабіну і подивимося в ілюмінатор, сказав незнайко. В ілюмінатор буде видно, де ми перебуваємо. Друзі швидко піднялися в астрономічну кабіну. Подивившись у бічні ілюмінатори, вони побачили навкруги бездонне, чорне небо, всіяне великими зірками, серед яких сяяло сліпуче яскраве сонце. Так на землі ніколи не буває. Коли на землі видно сонце, то не видно зірок, і навпаки, коли є зірки, нема сонця. В одному з верхніх ілюмінаторів яскраво світив місяць. Він, здавалося, був трохи більший, ніж, звичайно, здається, нам на землі. Цілком ясна річ, сказав незнайко, ми вже далеко від землі, ми в космосі. От тобі й усе розчаровано пробурмотів пончик. Кінець третьої частини. Далі буде. Підписуйтесь на канал Світ Казок, ставте пальчики вгору і до зустрічі!